Нікому її не віддам. Саме так про свою електрогітару говорить музикант Сергій Мациборко. Така любов до неживої речі виправдана, оскільки 2 роки назад у нього її викрали, а знайшов він свій інструмент в ломбарді. Ми прийшли в ломбард, і виходить, що з цими 2 операми, і благодаря їм ми гітари викупили по той ціні, по якій купив ломбард у, образно говоря, потенціального вора ці гітари. Чоловік додає, вчасно написана заява в тодішню міліцію та самостійні пошуки гітари дали результат. Правоохоронці пояснюють, ту річ, яку у вас викрали, ви можете повернути лише за однієї умови. Вилучити її може лише слідчий за ухвалою суду на виїмку речей. Тому потерпілому краще не говорити працівникам ломбарду про те, що у них зберігаються викрадені речі, щоб вони не збули їх якнайшвидше. А відразу потрібно повідомити слідчого. Порушуючи закон, ломбарди не мають ні бази клієнтів, ні чеків, ні договорів про прийом вкраденого. Тому поліцейські розслідування справ заходять у глухий кут, пояснює місцевий юрист. Притягнути теоретично, звичайно, можна, тому що самі ломбарди, їми опікуються Нацкомфінпослуг, яке дає, це ж ліцензований вид діяльності, і самі ломбарди повинні дивитися за наявністю документів на річ. Клієнтів документи особливо ніхто не перевіряє, розповідає регіональний керівник рівненської мережі ломбардів Тетяна. В цій системі вона працює вже більше 10 років. Її ім'я та голос ми змінили задля безпеки. Для цього потрібно мати паспорт, код. У деяких ломбардах можна просто обійтися студентським або правами, щоб просто для ідентифікації клієнта. Вона додає, краденого в ломбардах вистачає, і ймовірність того, що ви вилучите безкоштовно свою річ із ломбарду, дуже низька, навіть за сприяння поліції. Так, можуть спокійно там в інше місто навіть направити, не тільки в Рівне, а, наприклад, тут в Запоріжжі, Івано-Франківськ, можуть направити, якщо там є такі відділення. Жінка зауважує, в ломбарди досить часто звертаються рівняни, які стверджують, що знайшли на вітринах закладу свої речі. А ще за статистикою так званих лихварів, жіночі каблучки чомусь найчастіше здають чоловіки. Анастасія Боднарська, Назар Забейда. Новини Рівного.